Це будинок подружжя пенсіонерів, що живуть у селі Новояковлівка. Ворожий снаряд поцілив прямо у стелю житлової споруди. Воно, бачите, ото відчинив, залетіло це сюди. Аби не демар, воно б може пролетіло, якраз би мене і жінку впіймало в садку. Вон садок, я вам покажу. Я йшла на чергу готова. Воно що впало, чи кинуло мене, а де далі туди в садочку. Ой. Страшно було чи ні? Та страшно, звісно, що страшно. Ми вон з того будинку виїхали, да, це от мами мене сталося достатньо цей будинок. Ми сюди переїхали вже 2 місяці вечора. Туди на подвір тільки навідувалися. Собачку кормить, там, курей, як я хазяйка, у нас хазяйка невелика. Перший прильот у нас там стався 18 травня. Гараж нам розбили. 24 числа було 6 прильотів у двір. Всі вокруг хати, по периметру лягли. Ви бачили, да? Вікна вибиті, двері вибиті. Наробило діло. Вчора ми там що змогли, трошки ще вивезли з вещей. Я вже чула, що в нашій стороні десь вже почалася жара. Прийшли сюди, я ж плід положила, була по концерту ходила. Ой, страшно згадувати. Сумки наготовлені з документами, тривожна валізка, все наготові. Прийшла до дядька з чоловіком, він каже, ви куди? Кажу, ховатися прийшли до тебе. Поїхав ще жінку з магазина, забрав, вона отут йшла вже, доходила. Тільки встигли в яму смотрову, в гараж спуститися. І пішов перший перельот тут на вигоні. Далі другий перельот тут був, тут теж рядом. І потім на 10 метрах від гаража, де ми ховалися. Слава Богу, там хороші тості двері залізні. І я думаю, що це нам спасло життя. Осколки летіли. Все сипалось, все чорне було. Ящик стояв, воно зробило з нього, на кусочки порвало. Не треба їй пахати. 15 метрів, 20 метрів отсюди. Прильоти були, я не знаю, мабуть, тут 3-4 прильоти було в цьому. Ну, коротше, побито, шифер побило, вікна повилітали, побило, коротше, все. В ушах дзвонить, нічого не чую на уху. Факту, що я їх туди положив, загнав вас, а сам починає тільки заходити. Вона як жахнула рядом, мене знов збило в цьому. Я коли мій, а що зі мною, коли зять каже, ти живий, так кажу, живий. Тобто заліз туди. Скільки вже було прилять, я нічого не чую, тому що така голова, вона звенить. Під час ворожих атак у селі Новояковлівка травмувалися 2 людей. Будинки мирних жителів зазнали руйнувань. Також під час обстрілів поранило й цього собаку. Нині їм опікується голова Комишевацької територіальної громади Юрій Карапетян. Його ранило, бачите. Теж зачепило, так? Так, ранило. У нас найбільше страждає це селище Новояковлівка та Магдалинівка, Новояковлівський старостинський округ. Систематичні обстріли житлових будинків, де проживає цивільне населення. Ми бачимо, які руйнування, пошкодження. Руйнують, люди виїжджають. Альона Анталуха, новини на Суспільному, Запоріжжя.